Сьогоднішній захід ввести єдине місто, єдина країна, я вважаю, необхідно проходити щороку. А бажано, звичайно, що до кожної пори року. Це осені, зимою, весною і влітку. Ці заходи об'єднують наші родини. Мою команду, наприклад, сьогодні є учасниця, дружина демобілізованого учасника АТО. Є хлопець, який є військовослужбовець і був учасником АТО, моя донька. Я і той, хто підтримує на сьогодні родини, переселенців зі сходу України, військовослужбовців. І, звичайно, ми за те, що наша родина, наша країна, наше місто було вільне, єдиним, цілим і незалежним. Саме скрізь. І наша команда мудро.